Українські права за європейськими правилами в МВС вирішили реформувати видачу водійських посвідчень. Суттєві зміни можуть торкнутися водіїв-початківців. Їм пропонується видавати на 2 роки тимчасові права з обмеженням швидкості до 70 км на годину. Якщо в цей термін початківець не зробить більше 2 порушень ПДР, йому видадуть повноцінні права. В іншому випадку тимчасове посвідчення вилучать та відправлять знову здавати практичний і теоретичний іспит. Експерти зазначають, наразі отримати права в Україні доволі легко у порівнянні з іншими країнами Європи. У нас в Україні отримати водійські права дуже просто, і це вже замітили навіть громадяни Польщі. Зараз можна отримати водійські права в Польщі через Україну. Тобто ви їдете в Україну, отримуєте місцеві права тут, просто оплатив гроші, і потім їх перереєструєте в Польщі. Це виходить намного проще, намного швидше, тому що здати на права в Польщі намного складніше, це більше часу, більше грошей. Майбутні права також можуть відрізнятися і за типом коробки передач. Якщо водій практичний екзамен здавав на так званій механіці, то в подальшому він зможе їздити і на автоматі. Але в зворотному випадку це не діє. Ті, хто здавав на автоматі, керувати зможуть тільки автомобілем на такому типі трансмісії. Надія тільки-но завершила навчання в автошколі, наразі готується до екзаменів. Сама практикує водіння на обох типах коробки передач. До можливої інновації ставиться позитивно, говорить, так на дорогах стане лише безпечніше. Мені кажется, це правильно, що якщо ти не вчився на механіці, тобі і не можна садитися на механіку. По городу краще, звісно, їздити на автоматі, учитывая трафік, пробки і так далі. Якщо, допустимо, ви в населеному пункті, типу маленького города или, може бути, какого-то села, то спокійно механіка дуже даже хорошо може бути, особливо в плохих погодних условиях, механіка дуже даже поможе даже їздити. Саме ж водійське посвідчення в рамках законопроекту можуть виключити зі списку документів, що засвідчують особу. Мовляв, він буде виконувати суто функцію підтвердження права керування транспортним засобом. Це може спричинити певні незручності, наприклад, пройти в певні установи закритого типу, або отримати пошту, показавши права у разі ухвалення цього законопроекту, теоретично не вийде. А от на практиці юристи вважають, що суттєвих змін не буде. Я не впевнений, що закон він не буде мати якусь таку там мега-мега відповідальність там за невиконання чи ще за щось. Бізнес буде виходити все одно зі своїх правил з точки зору ефективності, з точки зору зручності за клієнта. Да? Тому що коли, наприклад, Укрпошта відмовить, а Нова пошта буде далі видавати по правам, да? То ми розуміємо, хто від цього програє. Торкнуться зміни і терміну дії водійських посвідчень. Наразі їх видають на 30 років. Новий законопроект пропонує зменшити термін до 15. Водіям автобусів і вантажівок доведеться оновлювати права кожні 5 років. На думку політолога, якщо автори законопроекту мали на меті поліпшити безпеку на дорогах, то варто було впровадити інші, більш дієві механізми. Зокрема, запустити так звані листи щастя. Необходимо всеобщее наблюдение, письма счастья, которые автоматически присылаются. Необходима эффективная служба, которая должна занять место ГАИ, которое раньше было. Плохое, хорошее было ГАИ, но оно было легально или нелегально, но оно штрафовало водителей и заставляло их все-таки думать лучше головой и карманом, чувствовать свои нарушения. Законопроект щодо змін видачі водійських посвідчень Верховна Рада, скоріш за все, розпочне розглядати не раніше травня. Документ об'ємний, тож його автори прогнозують ухвалення у 2 етапи – в першому та другому читанні. На остаточне голосування законопроект може вийти цієї осені. Якщо нардепи його підтримують, то вже з початку 2020 року нові норми запрацюють. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, перший міський Київ.